Шини, коктейлі Молотова, шоломи, щити і живопис. Дні пам'яті Небесної Сотні у Дніпрі почали відзначати 19 лютого. На площі Героїв Майдану розмістили тематичну виставку. Серед революційної атрибутики – кількаметрова картина у стилі поп-арт. За задумом художників, вона ілюструє відчайдушний рух українця, що кидає коктейль Молотова. Це події чотирирічної давнини, які викарбувалися у пам'яті мільйонів українців. Із 18 по 21 лютого 2014 року на Майдані загинуло близько сотні мітингувальників. Їх посмертно визнали героями України, однак винних у масових розстрілах досі не покарано. Засідання у справі тривають до сьогодні. Міні-виставка, присвячена подіям на Майдані, у Дніпрі тривала недовго. Зокрема, вона несла благодійний характер. До експозиції активісти додали скриньку для збору коштів на допомогу Дніпровському військовому шпиталю. До нас близько місяця тому звернулися художники, які брали участь у Майдані, які малюють Майдан, і яким відмовляли в проведенні виставок у звичайних центрах, музеях і так далі, тому подібне, мотивуючи це тим, що там вже забитий весь час. Тому ми захотіли просто вийти на вулицю і популяризувати таке вуличне мистецтво. Майдан був настільки сильний, що ні один Голлівуд не може воспроизвести. Живопись безсильна теж перед такими моментами. Когда мы делали картину, мы хотели внести, чтобы сам этот дух вошел. То есть вот то, что мы переживали, это личные переживания. Якщо музика на декілька кроків вперед пішла, якщо проводяться фестивалі, пісня, то такі акції вони просто не проводяться. Пов'язані з живописом зовсім.